Та манчезний хоупак, і мав наймешими, де ще спробуємо зіграми кілька разів в польську гри. Лінк до вторих шукаєш в опіші під тим фільмом, плюс 100% до кожного депозиту. Я ж виграв аж 12 злотих, дуже добре манчезний, ставка 4. No win. Але краще рулити далі. Восім злотих виграєш. Суд Буффало Кінг. Є ще кілька разів кранча рулети, але не виграєш. Вибжемо вінці ставки і спробуємо зіграти в бонус гри. 11,2 злотих ставка. І куб дармового обороту хупаки пашти лінг до гри шукач в опіші під тим фільмом. Плюс 100% до кожного депозиту. Бонус. Наші дармових оборотів. Дуже довжен менчизни. Це довна діша гра. Клікаємо. Ставка 11,2 злотих. Діша мам ще інші хоупаки. Але не виграли ж. Є ще ж не виграли ж. Але все пожомка, де ще мам ще інші хоупаки. І вже виграла ж трошки пінензи. Цудовна гра. Цудовна гра. І вже виграла ж. Цудовна. Є ще інші дармових оборотів. Дуже добре, менчизне, чи віделі ще? Як дуже пінянзо виграла ж за пару секунд, ставка 11,2 злотих. І ж виграла ж мегавін, хоупаки, мегавін. Він до гри шукача в опіші під тим фільмом, плюс 100% до кожного депозиту. Сенсеншал, хоупаки, сенсеншал. І дійше вам ченче, і ж виграла ж 1000 злотих. Цудовна гра, дуже добре, як дуже пінензо виграєш, як дуже пінензо виграєш. За пару... Total win, 2000 злотих. Цудовна гра, манчизни. Чи віддалі ще, як дуже пінензо виграєш за пару секунд, от Буффало Кінг. Лінк до гри шукач в опіші під тим фільмом, плюс 100% до кожного депозиту. То був Шиман, все таке, але лепшого, і до відзення хоупаки.